У мене поки зелена краска. Зелений колір. Багато ніхуя. Так. Краска. Тестим краску на металі. Йдемо. Я лисий. Ладно, йди лисий. Так, тоненькі лінії. Сильні пучоки. Далі друга лінія. Може трошки тоненькі лінії. Далі, щоб почало текти треба. Достатньо мало нажати, вона вже починає текти. Далі. Ще багато треба? Так, зараз подивимося, як вона криє інші краски. Засохші. Криє гарно. Макс, промалюй того якусь каракулю. Свою краску. Зараз подивимося, як вона буде крити свіжу краску. Ось така краска, акриловий, епокс. Ціна 32 гривні в Україні, в Тернополі. Бачимо, тут неплотний кеп. Так, от у нас свіжа краска. Теж такої ж марки, але червона. Дивимося, як вона криє. І хуй тобі. Вона сильно тече, дуже сильно. Не криє. Це заходь. Ось така краска. Це не криє. Я її не раджу, бо тут йде середній тиск. Я її не раджу для бомбінгу і не для райтингу.